Ситуація начебто банальна. У нашої героїні несподівано рветься пакет із картоплею. Проте цікаво, наскільки чуйні до чужої біди миколаївці. Отож, якою буде реакція людей і чи допоможуть взагалі? Дивіться самі. З квіткою в руках і пакетом йде наша Тетяна. І раптом, яка прикрість, все на землі. Але із допомогою не забарилися. Хлопчина – молодець. А ось цей хлопець майже розчавив картоплю. Потримайте, дякую. Ой, зовсім розірвався. Дякуємо, що хоч квітку потримали і запропонували придбати пакет. Ситуація ускладнюється, корнеплоди розсипаються на пішохідному переході. Дякуємо за допомогу. Без допомоги. Зараховано. Чи помітили ви, що Тетяні допомагали лише чоловіки? Цікава тенденція. Тоді замінюємо дієву особу. Далі картоплю розсипатиме Сергій. Цікаво, а хто ж допоможе йому? Дівчата? Поки що ніхто. Бідний Сергій. І тут йому ніхто не допомагає. Нарешті, ура, перша допомога. Ну ось таким був наш експеримент. Цікаво, збіг чи ні, але допомагали лише Тетяні і лише чоловіки, а ось Сергію ні. Тому якщо ви раптом розсипете картоплю на вулиці, вам допоможуть. Можливо.